каналі НДК розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі новини понеділка, 17 лютого. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. Недільне віче відбулося у Коломиї та Гвізці. Афганці Коломийщини відзначили 25-ту річницю виведення військ із Афганістану. У Коломиї виступав Тартак. Про це та інше детальніше. Коломияни знову збиралися на віче. Традиційно воно відбулося на центральній площі міста. На імпровізованій сцені виступали громадські діячі, інформували присутніх про актуальні події та свіжі новини з офіційного Києва. Детальніше у сюжеті. За доброю традицією, недільне віче в Коломиї розпочинається молитвою за Україну. Боже великий, Боже всесильний, благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, хто вдається до тебе з проханнями, тому ласку твою подай. Далі до політичної ситуації в Україні. Представник страйкового комітету Василь Глаголюк коротко розповів про останні події, які відбуваються в Києві та яких варто очікувати вже цього тижня. Зокрема, про перемовини лідерів опозиції та учасниками Євромайдану. Адже думки та бажання людей дещо різняться. Позиція лідерів Євромайдану одна, що ми залишаємось на Євромайдані, ми залишаємо за собою український народний дім, ми залишаємо за собою інші об'єкти в Києві, і ми відповідно хочемо чути слово від влади. В Коломиї також підтримали євромайданівську акцію під назвою «Незборима нація». Присутні почепили синьо-жовті стрічки і пообіцяли їх не знімати до повної перемоги людей. Також Любомир Грабець спростував чутки щодо ймовірної негідної поведінки керманичів, яких делегувала Коломия на Євромайдан. Усі вони, зазначив громадський діяч, не зрадили національні інтереси України і не дискредитували наше місто загалом. Але є негативи. На думку пана Грабця, немає повного порозуміння між мітингувальниками. Періодично з'являється нова суперечлива інформація. 14-та сотня Соборони – це в основному там багато наших коломийських. І дивіться, до чого запрошують. Не для того, що якщо ти йдеш в нашу сотню, якщо ти готовий вмерти або боротися до кінця за Україну. А пише, якщо плануєш перебувати в сотні більше 3 діб, ми забезпечимо смачну їжу, тепле ліжечко, потужні тренування, участь у державотворчих процесах. За такі провокації бийте по руках і не бійтеся, що вам за то щось буде. Говорили навіть і про скриньки для добровільних пожертв. Тепер їх є 2 – загальноміська і самооборонівська. Буде ще й 3-я, бо в Коломиї формується правий сектор – найбільш бойова частина революції. Побачити її членів мали змогу всі присутні. Більшості коломийський правий сектор – це молоді хлопці у масках на обличчях із національними та червоно-чорними стягами. Налаштовані рішуче, національна ідея, кардинальні зміни та дії. Лише це призведе до успіху, вважають вони. Український народе, я представник правого сектору. Правий сектор – всеукраїнське об'єднання, яке створилось на Майдані для того, щоб захищати український народ. Для того, щоб адекватно дати відсіч владі, для того, щоб відповідати на всі її дії. Нас називають радикалами, ультраправими. Це правда, до нас увійшло багато організацій радикальних, націоналістичних, правих, парамілітарних, які хочуть боротись з режимом на чолі з Януковичем. Власне, навіть зачитали заяву про створення коломийського підрозділу правого сектора, мета якого – рішучі дії, охоплення революційними настроями якомога більше населених пунктів. Усе для того, щоб дати адекватну відповідь нинішньому режиму. Правий сектор відразу знаходить порозуміння і підтримку на коломийському Майдані. Особливо активною є молодь. Я цілком згідний з моїм побратимом з правого сектора. Якщо до влади не можна допекати мирним шляхом, до цих зеків не доходить, тоді потрібно діяти радикальніше. Тому що до них не йде мирним способом. Також хочу звернутися знову ж таки до молоді, яких я тут бачу не настільки багато.
Молодь, якщо ви бачите своє майбутнє у вільній, незалежній, квітучій Україні, а не в диктаторській країні, то прошу вас виходити. Тому що ваша байдужість тут не варто проявляти. Також навіщо мають нагоду виявити себе і творчі особистості, уже не вперше тут читають вірші про нинішніх героїв України та про майбутнє нашої держави. Волю нації народу вже немає більш терпіння. Дружньо боремось сьогодні за майбутнє України, за дітей наших онуків. Не дозволимо в рабстві жити. Станьмо всі стальним ланцюгом, щоб країну захистити. На завершення віче побажання щасливої долі усім українцям, перемоги і спільне виконання державного гімну. Не шукати ворогів поміж своїх. І з такими закликами виступали на віч у Гвіздці. Активісти штабу спротиву запросили громаду до більш тісної співпраці. А учасники київського Євромайдану розповідали про побачене ними у столиці. Далі матеріал наших журналістів. Цього разу віче провели не одразу після богослужіння. Мешканці Гвіздця вирішили збиратися відтепер на 14:00. І слід зазначити, що прийшли на зустріч доволі великою громадою. Керівник місцевого штабу Андрій Палій розповів про ситуацію в країні. Люди говорять, просто кажуть, що вже хотіли би якось миру, спокою такого. Ми всі хочемо. Ви знаєте, що нам, може, потім у майбутньому діти скажуть, як, не дай Боже, ми програємо цю бойню, цю криваву, то вони потім нас будуть картати, і ми маємо спокій собі не знаходити, бо вони скажуть: тату, а що ти зробив для мого майбутнього? Жаль, що тут лише знаходяться ці такі знайомі обличчя, які є свідомі, і кожної неділі сюди приходять. Напевно, ще решту громади вони не усвідомлюють, що думають, що ми десь тут знаходимося в провінції, де інде. Хлопці з нашої 14-ї сотні дзвонили нам звідти, говорили з нами, спілкувалися, і вони переказували, радіють дуже, що ми їх тут підтримуємо. Закликала людей бути уважнішими до своїх товаришів директор Гвіздецької школи-інтернат Надія Вахняк. Вона прочитала вірш про Україну і запевнила, що її колектив надалі допомагатиме Майдану. Її також підтримала активістка місцевого Майдану Марина Сахарієва. Круглих два десятки ми будуємо здобуту Україну, волю і незалежність. І два круглих десятки ми з кожним днем майдужіємо і не бачимо, що занепадає навколо нас усе. Кажуть, що якщо у державі погані чоботарі, то через кілька років люди будуть ходити босі. Але якщо в державі погані політики, то через кілька років сюди прийдуть чужинці. Невже ми хочемо повернути ті часи, які пройшли уже в підручниках, забуваються? Але був і Байда, був Богдан Хмельницький, була Запорізька Січ, і є сьогоднішній день, світить сонце, і ми навіть не можемо собі уявити, що прийде така мить, що ми можемо втратити волю, незалежність, втратити Україну. Якщо не буде нас сил, не буде нічого. А ми боремося за нас усіх, за себе, за дітей, за внуків. Наші діди і наші прадіди боролися за вільну Україну. І тому я думаю, що ми повинні відстояти нашу Україну не тільки, скажімо так, для... Я навіть не знаю, як це пояснити, тому що це болюча тема. Ми повинні боротися для нас і для наших дітей, і для наших внуків. Опять, ми повинні стояти. Стояти тільки за нашу Україну. Приїхав на захід і депутат районної ради, голова постійної комісії Роман Дячук. Він звернувся до присутніх із проханням у цей час бути якомога толерантними і головне – об'єднуватися, бо українців ніхто роз'єднати не зможе, запевнив обранець. Нам потрібно змінити владу. Чого і треба змінити? Того, що при владі, ми всі це розуміємо, всі переконалися, не інтелектуали, не духовні люди. Це вчорашні здирники і шпекулянти. Це люди, які підкупом, комбінаціями узурпували владу. Вони були, напевне, я так думаю, і ви погодитесь зі мною, були поганими учнями в школі. Вони не здали точних наук. Вони не вчили фізику і не пам'ятають зміст другого закону Ньютона, який говорить про те, що як ти пальцем тиснеш на стіл, так само
стіл тисне на твій палець. Тобто, якщо тиснути на нас, ми, звичайно, будемо давати опір. Вони цього не розуміли. Також вони, напевно, вчили погану історію, бо вони не пам'ятають ні Морозенка, ні Куліївщину, ні Довбуша нашого. Запровадили на Гвіздецькому майдані і принцип вільного мікрофона. Тепер кожен, хто прийде на віче, матиме нагоду висловити свої думки та пропозиції громади. З Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». Афганці Коломийщини відзначили 25-ту річницю виведення військ із Афганістану. У неділю біля могили з загиблим побратимом провели поминальну панахиду. Передувала святкуванню ще низка заходів. Зокрема, воїни-інтернаціоналісти відвідали могили однополчан, побували у виправній колонії 41 Товмачику та провели волейбольний турнір у Гвіздці. Детальніше про це розкажуть наші журналісти. Традиційно щороку афганці відвідують у виправній колонії номер 41 своїх побратимів, які відбувають термін покарання. Цього року в Товмачику таких залишилося лише троє. Як каже голова спілки афганців Коломийщини Йосип Тодорів, їхня організація робить все можливе, щоб допомогти колишнім військовим. Спілкуючись і дуже маючи відносини із бувшим старим, ще давно начальником колонії, я узнав, що було тоді 15 чоловік знаходилося. Ми започаткували виїзд з концертами, з допомогами, а також основу у цьому у нас складає виховання, якесь, щоб було розуміння, значить, дуже, як кажуть, велика співпраця і дружба з виправною колонією. Дуже радно, що тільки за грудень місяць, за січень і за лютий ми домоглися зробити пересуди і допомогли дострочно звільнитися одному на УДО у долину, але він буде теж зараз десь звільнений, там поміняли статтю йому вже. Є дострочне звільнення, це за допомогою спілки. Начальник виправної колонії у Товмачику зазначив, що вже давно афганці тісно співпрацюють з установою. Головне, що спілка не забуває про своїх і допомагає їм різними шляхами. Ті люди, які перебувають в місцях позбавлення волі, багато з цих людей не мають підтримки, не мають допомоги. Ну, спілка афганців міста Коломиї досить часто їх відвідує, допомагає їм. В свою чергу і адміністрація установи також проводить відповідні заходи щодо належної підтримки цих людей. Цьогоріч колишні афганці, що відбувають покарання, отримали продуктові пакунки. Також нагородили грамотами і працівників установи, які проходили службу у гарячих точках. А весною коломийські афганці обіцяють привезти до засуджених і концертну програму. А у день відзначення річниці досіл і селищ Коломийщини, де поховані чи мешкають афганці, роз'їжджаються члени Коломийської спілки. У Мишені на сьогоднішній день мешкає троє колишніх воїнів-інтернаціоналістів. У селі афганці проводять волейбольний турнір та відвідують могилу загиблого товариша. Михайло Мочернюк не дожив до демобілізації всього тиждень. Його могилу вже багато років доглядає тітка Анастасія. Каже, що в житті її племінник був доброю та життєрадісною людиною. І він дуже був дома такий вчений, він грав на гітару, він ходив до школи, він займався, він з людьми, з усіма хлопцями був дуже такий, казав, відчутливий до всіх, він був дуже добрий людина. Сільський голова Василь Мельник розповідає, що кожного року афганці долучаються до місцевих святкувань. Головне, що вони мають, про що розповісти дітям у школі. Ми шануємо пам'ять, щоб це так більше так не повторило, щоб ці молоді хлопці, яким ще жити та й жити, ростити дітей, насолоджуватися життям, аби ніколи такого не повторилося. Дякувати Богу, що вже на даний час наші такі молоді хлопці не приймають такі дії у інших гарячих точках нашої земної кулі. Самі ж афганці відзначають, що їм приємно бачити, як шанують їхніх побратимів у селі. Хочеться подякувати керівництву села, керівництву школи, учням, які пам'ятають померлого, загинувшого в Афганістані Михайла Мочернюка, який був жителем цього села. І нам завжди приємно, що коли ми приїжджаємо сюди, щоб його пам'ять поставити вінок на його могилі, завжди присутні учні школи, керівництво села і його рідні. А у Спасі урочистості проводять у школі, де вчився Василь Шургалюк. Тут воїну-афганцю встановили меморіальну дошку. Директор навчального закладу Йосип Сорич каже, що школярам цікаво дізнаватися про події тих далеких днів від воїнів-інтернаціоналістів. Хлопці пішли на війну по приказу, а хто загинув, той досі нема слів пояснити, за кого і за що він
проливав свою кров і за що він загинув. Сьогодні на зустрічі з афганцями говорили і хлопці, і голова сільський, і ми перед батьком склонялися, і ми казали, що ми не можемо вам пояснити цього, тому що кілька правителів тодішнього ладу відправили на таку війну хлопців невинних, молодих. Опісля на кладовищах афганці разом із священниками проводять поминальні богослужіння. У Коломиї поминальну панахиду за загиблими в афганській війні провели у меморіальному комплексі. Її очолили владики православної та греко-католицької церков. Прийшли привітати із святом афганців і керівники Коломийщини. Вони вважали, щоб лихоліття тієї війни більше ніколи не повторювалися. Кожна війна, яка б вона не була, яку мету за собою не ставила, це є зло для людства. І героїка цієї війни підкреслює тільки те, що втрати були непотрібними ні для одної з держав, а тим більше для теперішньої України. Але якщо ми не будемо пам'ятати наслідків цієї війни, то ми весь час будемо знов вступати в якісь збройні конфлікти. Важливо пам'ятати тих людей, які загинули хай за чужу державу, але вони захищали свою рідну землю більше морально. Прийшло вже ціле покоління, 25 років це виросло. Молоді люди, які народилися навіть тоді, і ми сьогодні маємо молоду плеяду людей, які виховані державою Україна. На сьогоднішній день я думаю, що не повинно бути того, що ми повинні пам'ятати, повинні знати, повинні в школах вчити то, що війна ніколи в війні немає переможених і немає переможців. Є постраждала та і друга сторона. Я думаю, що ті події, які були в 80-х-90-х роках, вони, я буду надіятися на те, я думаю, що всі надіються, ще останній прояв тоталітарного режиму, який заставляв людей воювати за чужі інтереси. Йосип Тодорів на початку розповів про події афганської війни. Він зазначив, що люди гинули у далекій країні ні за що. Багато хто повернувся із пораненнями та контузіями. Велика кількість воїнів померла вже у мирний час. Однак всі вони назавжди залишаються у серцях своїх побратимів. Відчувається теж той 89-й рік, коли ми виходили, особливо мені прийшлося виходити в останньому. Вже коли доповіли, що повернулися всі, ми ще вночі зі самим українцем, афганцем загиблим Ляховичем на моїй броні вивозили. І знов той же дух відчувається, особливо коли тут так люди зібралися, учасники бойових дій, влада. Воно відчувається знов теж, в душі вникається, що я ще там. Афганці того дня розгорнули палатки для своїх однополчан та й просто для тих, хто прийшов вклонитися пам'яті загиблим. Долю людини передбачити можливо. Не знали про неї і ті хлопці, які воювали в Афганістані. Але сьогодні Україна пам'ятає про них і згадує у цей тривожний день. Однак ми знаємо єдине. З такими синами і дочками наша держава буде нездоланна. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». Афганці зустрічалися зі студентами. Учасники бойових дій розповідали про події 25-річної давності. Молодь розпитувала, як вони воювали і як вдалося залишитися живими. Історії про війну чули і наші журналісти. Якщо час назад, пацан травил анекдоти. Хто дрімав, кто письмом был занят к невесте, а сейчас в живых осталось только полроты, и уже никогда-никогда не собраться всем вместе. Ця війна тривала 9 років, 1 місяць і 19 днів. Через Афганістан пройшло більше півмільйона воїнів. У військах, що знаходилися на території цієї країни, відбували службу 620 тисяч юнаків. Загальні людські втрати радянських збройних сил – 15 тисяч 51 людина. Розпочалася афганська війна у грудні 1979 року нападом спецпідрозділів КДБ СРСР на президентський палац у Кабулі і вбивством глави країни Хафізули Аміна і його оточення. Тоді ж в країну ввели обмежений контингент радянської армії,
що боролися з повсталими групами моджахедів. За міжнародними даними, в афганській війні загинуло 1,5 мільйона людей або 10% тодішнього населення країни. Бойові дії завершилися 15 лютого 1989 року. Не оминула війна в Афганістані і коломийських юнаків. Всього наш край відправив в азійську країну 517 солдатів. На сьогодні їх залишилось 400. 52 померли у мирний час, розповідає голова спілки ветеранів Афганістану Коломийщини Йосип Тодорів. Ці та інші факти із життя побратимів, їх історії та враження – основна тема зустрічі, яка традиційно відбувається у Центральній районній бібліотеці напередодні чергової річниці виведення військ із Афганістану. Питали особливо, як служилося, чому багато, майже кожен афганець на відповідь, а ти пішов туди, відповідає так. У чому це робиться таке, якась відмінність така, що хочу, пішов би. Студенти слухали уривки з книги «Сини Коломийщини в афганській війні». Також молодим людям показали фільм. Зустріч із воїнами-афганцями у Центральній бібліотеці розпочала цикл таких заходів у всіх місцевих закладах району. Бібліотеки, клубні заклади, дитячі музичні школи так само будуть проводити відповідні зустрічі, чи години пам'яті, чи історичні години, де вони будуть розказувати мешканцям ціл, учням школи, всім, хто цікавиться історією нашої держави, про те, як відбувалися ці події. Афганці не тільки говорили, але й співали. Анатолій Нейла виконував композицію про війну, у якій брав участь та воював тоді, як здавалося, за справедливість. Це сьогодні вторгнення в Афганістан називають непотрібним. Тоді ж ледь зміцнілі юнаки свято вірили у виконання свого інтернаціонального обов'язку. Тільки орден рукою прикрив, щоб обіди не пачкати, і вдруг вспомнило афганське небо. Наше небо прозрачне. Також час від часу про воїнів-афганців згадує держава. Зокрема, цього року Стефак Анну нагородили пам'ятним золотим годинником. Будьку Олександру за указом президента присвоїли орден за заслуги 3-го ступеня. Також воїни-афганці переконані, такі зустрічі треба проводити якомога частіше, щоб молоде покоління дізнавалося історію свого народу не з підручників, а від живих свідків. Віталія Васильчук, Андрій Гарощук для подій телеканалу НТК. У Коломиї виступав «Тартак». Великий сольний концерт гурту відбувся у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Послухати якісну українську музику зійшлася повна зала людей. Чим столичні гості дивували коломиян, дізнавалася Мар'яна Мацьків. Я приїхав на концерт доволі ще хворий, з хворим горлом, з забитим носом. І я вже розумію, що ту тригодинну програму, яку ми планували грати, я сьогодні просто не потягну. Та чи то карпатське свіже повітря, чи запальна коломийська публіка вилікували лідера «Тартака» Олександра Положинського. Концерт гурту у Коломиї тривав 2,5 години. Навіть по завершенні молоді люди ще довго не відпускали артистів зі сцени. На біс вони виконали ще 3 пісні. Історія музичної формації бере свій початок у 96-му році. Саме тоді новостворений гурт взяв участь у відбірковому турі фестивалю «Червона рута», на якому незабаром з впевненістю переміг. Саме створення та й існування «Тартака» лідер гурту називає великою авантюрою, яка в результаті стала змістом його життя. Воно випадково почалося, так воно і випадково і стало основним в моєму житті. Ну, значною мірою, можливо, тут зіграло те, що я все одно завжди любив бути на сцені. Але при тому я ніколи не думав, що це може стати професією. Тут просто мені з одного боку пощастило, а з іншого боку, ну, люди, можливо, допомогли. У музиці «Тартака» багато оригінальних експериментів. У своїй творчості музиканти зверталися до фольклору та навіть української класики. Не менш цікавими вийшли проекти із іншими виконавцями. До прикладу, співпраця з композитором та співаком Андрієм Підлужним. У Коломию митець приїхав як особливий гість концерту. Познайомився з «Тартаком» в 94-му році на «Червоній руті» в місті Харкові. Першу пісню ми записали «Вставай, сонце» разом з Сашком. Після того ми записали пісню «Не кажучи нікому» і ще ми писали. Ще була в нас одна пісня – це «Лицарський хрест», «Мій лицарський хрест», яку ми, вона записана є в 2 версіях, тобто лайт-версія, і є вже така дуже важка, то вже Сашко сам виконує. Мамо, за свою землю, за Україну,
Кожна нова людина, з якою ти працюєш, це якісь нові відкриття в будь-якому випадку. Сама по собі людина цікава. А плюс творчий проєкт цієї людини, він значною мірою збагачує. До Коломиї у Олександра Положинського особливий сентимент, хоча виступав він тут лише другий раз. Коломию дуже люблю, доволі часто тут буваю. Перші мої приїзди це були цілеспрямовані приїзди в Коломию, на знайомство з Коломиєю, я відвідував музеї. Також я кілька разів приїжджав до Коломиї в гості до Мирослава Симчича. Ну і кілька разів я бував в Коломиї, просто мандруючи Прикарпаттям або їдучи в гори, по дорозі заїжджав в Коломию. Ну, взагалі, я вже не знаю, разів 20, як мінімум, я тут точно в своєму житті побував. І це не рахуючи, коли я просто проїжджав через Коломию. Великий сольний концерт гурту «Тартак» у Писанковому місті відбувся вперше. Його проведення зініціювала коломиянка Христина Павлюк. Давня мрія дівчини стала реальністю завдяки місцевим меценатам та молодим активістам. Ну а під час концерту за порядком слідкували волонтери, міліціонери та навіть представники самооборони. Я дуже горжуся коломиянами. Я не очікувала такої реакції і такого драйву від них. Хотіла б подякувати нашим спонсорам і меценатам, завдяки яким відбувся цей концерт, а перш за все нашому генеральному спонсору, це Ігорю Петровичу Григорчуку, який є власником сітки магазинів «Світ інструментів», власне, завдяки якому відбувся цей концерт. Така справа, як організація концерту для молоді такої групи «Тартак», це саме краща реклама для мого магазину і для магазину моїх колег і друзів, які теж прийняли участь і були спонсорами цього концерту. Група «Тартак» – це, що така унікальна група, тому що, як сподобалося мені, людині, який вже 40 років, так сподобалось моїй дочці, який 15 років. Це така група, що можна було і з сім'єю піти, і отримати задоволення, і гарно відпочити на такому концерті. Концерт «Тартака» став гарним подарунком молоді на День закоханих. Послухати якісну українську музику зійшлося більше 500 людей. Додому як артисти, так і глядачі поверталися втомлені та щасливі. Традиційно у Гвізці проходить турнір пам'яті воїна-інтернаціоналіста, уродженця селища Володимира Палагіцького. Щорічно змагання відбувається у рідній школі загиблого. Приїжджають на захід воїни-афганці, представники влади та спортсмени. Цьогоріч були представлені волейбольні дружини не лише з Коломийщини. Приїхали ще й гості із Городенківщини та Снятинщини. Детальніше про це Богдан Малецький. Змагання – це вшанування пам'яті загиблого у Афганістані односельця. Йому було всього 19. Посмертно солдата нагородили орденом Червоної зірки. Він загинув у 1984 році під час виконання інтернаціонального обов'язку в Афганістані. До речі, 33 жителя Гвістця пройшли дорогами цієї війни. На урочистому відкритті турніру був присутній родич афганця. Він, до речі, також ветеран тієї війни. Я з Володимиром Палагіцьким був на одній бойовій операції, тільки ми в різних містах, він в Кандагарі був. А ми йшли з Самоджилабада до Саланга. Людина була, видно, гарна, добра. Це жінки, моєї ж дружини, старший брат. І загинув бою, спасаючи товариша. Його відтовкнув від самого шиї кулею. Загинув. Ініціатором цих змагань є вчитель фізкультури Ярослав Поцілуйко. Він впевнений, що діти повинні знати про подвиги їхніх односельців. Постійно підтримують турнір і члени Коломийської міськрайонної спілки афганців. Цього року вони подбали про призи, пам'ятні грамоти та солодкі наїдки. Йосип Тодорів запевняє, що їхня спілка докладе багато зусиль, щоб цей турнір проводився і надалі. Це все кладеться на плечі, в основному на дирекцію школи. Особливо на таку велику людину по спорту, який веде тут, це Поцілуйко. Районна адміністрація, відділ управління спорту і молоді, голова сільради, я хочу сказати велику подяку, кожний рік, а це вже 28 років, воно переростає все в більше, з других районів, представте, сьогодні з трьох районів тільки з'їхалися сюди, допомагають і спонсори з м'ячами, з тортами, з медалями, з призовим фондом.
Участь у турнірі взяли 6 команд з Снятинщини, Городенківщини та Коломийського району. Такі змагання надалі будуть традиційними. Перемогу в турнірі відсвяткували волейболісти Гвістця, другими були росохацькі спортсмени, третє – за командою ветеранів-господарів поля. З Гвістця Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». Чому виникають конфлікти в інтимному житті подружніх пар? Як знайти вихід із незрозумілих ситуацій в сексуальних стосунках? Про ці проблеми говоритимуть у програмі «Про все, крім політики». Галина Досин запросила у студію магістра психології, психолога, психотерапевта, члена Української спілки психотерапевтів Ірину Пушкарук. Середа, 19 лютого, 19:45, телеканал НТК. 14-15 лютого у спортивному залі Прикарпаття, що на вулиці Довбуша, відбувся чемпіонат області із гандболу серед юнаків та дівчат 99-2000 років народження. Команда Коломийської спортивної школи номер 2 під керівництвом тренера Василя Скуповського зайняла перше місце, а команда юнаків під керівництвом Віталія Скуповського посіла друге місце. П'ятеро дівчат виступатимуть за збірну області на чемпіонаті України, який відбудеться 5 березня у Броварах. І це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам хороших новин і гарного настрою. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення. У цей день 17 лютого 1919 року внаслідок нещасного випадку загинув катехит виділових шкіл Коломиї, композитор отець Зенон Кирилович. Ця подія трапилася під час патрулювання вояками вулиці Міцкевича. Вони не впізнали священника і зупинили його. А коли той сягнув рукою до кишені за посвідченням, одразу ж був застрелений. Один із вояків зрозумів цей рух як спробу витягти револьвер. Поранення священнослужителя Зенона Кириловича виявилося смертельним. Також 17 лютого 1944 року в приміщенні Станіславського, нині Івано-Франківськ, обласного драмтеатру імені Івана Франка, була ухвалена резолюція, у якій присутні протестували проти більшовицького зазіхання на українські землі. Подібні політичні маніфестації свідомих громадян краю відбувалися у Коломиї, Галичі, Калуші, Надвірні та інших населених пунктах Станіславівщини. Нагадаю, що цей факт мав місце 17 лютого 1944 року.